відбувалося сам розпочинався сам спала. Значить, перше термінове повідомлення було отримано цю відповідь, тобто ми отримали відповідь з тим, що дитина поступила з розладом шкільного кишкового тракту до стаціонарного лікування цього відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Значить, на наступний день, тобто понеділок вийшовши на роботу, ми зразу починаємо відпрацьовувати, безпосередньо збирається екрана даність, тобто ми спілкуємося в обласному парку з батьками дитини для того, щоб з'ясувати, що протягом останніх днів споживала дитина, з'ясувати, де вона відпочивала і що могло стати причиною захворювання. Значить, в першому випадку і в наступних днях, які ми також понеділок отримали, це було в першій половині дня і в кінці робочого дня, отримали термінове повідомлення лише на двох діток. Але в жодному випадку батьки заперечували споживання будь-яких страв, що вони були неякісними, безпосередньо з установою, по якій сьогодні відбувся спалах. Тому що в літній період часу, ви знаєте, всі стараються відпочивати в різних місцях, споживати досить багато фруктових салатів, овочевих салатів, просто овочів і фруктів, купатися в узаконених місцях, не в узаконених місцях. На сьогоднішній день, на жаль, ця проблема ще існує. Тобто є різні чинники, на які треба також зважувати. Зазвичай, отримавши наступні повідомлення, ми відпрацьовували безпосередньо з керівником закладу по проведенню протиепідемічних, профілактичних і санітарно-медичних заходів. Тобто в цьому плані можу сказати, що керівництво самого закладу відпрацьовувало всі моменти для того, щоб убезпечити поширення інфікування в даному закладі. Хочу також сказати, що виходячи вже з ситуації, тепер маючи вже результати лабораторних досліджень, ми маємо підтвердження в двох випадках, підтвердження захворювання дітей на сальмонелюз. Інкубаційний період захворювання також є немалим і він може тривати від 7 до 14 днів, тобто батьки, можливо, коли діти захворіли, не зреагували зразу і звернулися за лікарською допомогою, що в свій час могло ускладнити в деякій мірі діагностику і, напевно, що і проводити лікування самих діток. Тому звернення, як ви бачите, в часі самих батьків до лікувального закладу разом з дитиною відбувалося починаючи, як з 25-го і на вчорашній день ми мали наступні вже випадки. Загалом звернулось за медичною допомогою в лікувальні заклади 11 дітей. Двоє батьків від госпіталізації відмовились, вони, ті дітки, лікуються амбулаторно. Станом на сьогодні двоє дітей виписані. Діагнози в них не сальмонельоз, у першому випадку функційна диспепсія, в другому випадку – це гастроентероколітне встановленої форми. Не маючи підтвердження лабораторно, тобто не висіявши з матеріалів, які досліджувались від дітей, лікарі поставити діагноз сальмонельозу чи іншого кишкового захворювання не можуть. Тобто, маючи результати, тільки тоді вони опираються і підтверджують свій заключний діагноз. Значить, на сьогоднішній день в стаціонарі знаходяться 7 дітей. Перебіг захворювань дітей був легкої середньої важкості. В тих дітках, котрих встановлено діагноз сальмонельозу, вони продовжують також лікування, їм призначається, вони певно специфічні. Це що стосується самих дітей. Значить, будучи безпосередньо в самому закладі, в дитячому навчальному закладі, він розташований заклад в тепловому приміщенні, є певний набір приміщень. Я думаю, кожен з вас також був в цьому закладі, мали можливість зняти певні сюжети. На сьогоднішній день приміщення отримується в задовільному санітарно-технічному стані. Можливо, хотілося б, щоб воно було краще оснащене, більш сучасніше, але самий необхідний перелік технологічного обладнання,
є, тобто є на чому готувати страви. Заклад забезпечений як холодною, так і протічною водою. Перебоїв не було в останній період часу. В ході самого розслідування працівниками служби проводився обов'язковий відбір проб як питної води, кипяченої, яку діти споживали в групах. Також проводився відбір проб води з водопровідної мережі. Такі дослідження проводились на санітарно-хімічні, бактеріологічні і вірусологічні показники. Тому що, якщо ви пам'ятаєте спалах, який відбувся в закладі виборів минулому році, в нас ми виходили на ротовірусну інфекцію, і це було пов'язано з вживанням свіжих овочів. Тому відбираються і проводяться дослідження, також вірусологічні, але на даний час результати ще такі відсутні, і ми не можемо стверджувати про за ці показники, що стосується санітарно-хімічних і санітарно-мікробіологічних показників, то відхили на даний час не встановлено. Дана вода є в нормі. Крім того, в закладі проводився відбір, обов'язковий відбір, він проводиться кожен раз при розслідуванні. Це добові проби, які зберігаються в самому закладі. Їх було проведено відбір 10 таких зразків. Також відбирала сировина, яку діти споживали, як і попереднього тижня, поки вони відвідували установу, і яку продовжують споживати в подальшому. Це було масло селянське, яйця. Була відібрана печінка яловича і м'ясо яловиче. Це продукція, яка вже завезена в цьому тижні, тому що ми продовжували графік поставки цієї сировини, вона поставляється по понеділках, тобто це новий завоз. Також відбирались овочі свіжі, це капуста, морква і буряк. Ці дослідження на даний час тривають. Про них я розказати зможу вам на наступний раз, коли будуть готові результати. У обов'язковому випадку так само проводиться відбір зразків змивів на якість проведення миття та знезараження поверхності, обладнання, посуду, з рук персоналу, тобто все, що є причетне до виготовлення продукції. Також результати ще не надані цих досліджень. В ході розслідування обов'язково проводиться обстеження персоналу. Обстеження персоналу на російській групі кишкової групи. Значить, якщо аналізуючи любі причини захворювання, пов'язані з споживанням їжі, це може бути основні напрямки, як вони коротко зупинюються. Значить, ми проводимо, ведеться моніторинг, починаючи від виробника, який виготовляє продукцію, їх шляхи транспортування, яким чином вони транспортуються до постачальника, який використовує в подальшому приготуванні, умови зберігання сировини вже і продукції безпосередньо в закладі, які воно поступило. Далі механізми і якість приготування, і вже видача безпосередньо діткам до столу. Значить, на сьогоднішній день нас міське управління освіти надало повний перелік документів, які стосуються постачальників. Тобто ми бачимо, хто основними постачальниками є. На території міста в нас є постачальниками підприємства, які не є виробниками продукції. Продукція поставляється безпосередньо з нашої області та інше. Молочна продукція поставляється з Кам'янець-Подільського молокопереробного підприємства, творог, сметана і твердий січужний сир. Масло селянське поставляється іншим виробником. Також м'ясо сире поставляється з Зарцаївського району. На сьогоднішній день в рамках відкритого кримінального провадження Шевченківської прокуратури ми маємо право на проведення позапланових перевірок таких постачальників.
Спільно з управлінням ветеринарної медицини буде проводитись така перевірка, будуть відбиратися зразки всієї сировини, яка поступає безпосередньо у заклад. Такі зразки будуть відбиратися певними двома службами для того, щоб можна було бути впевненими в наших результатах лабораторних досліджень. В ході цих перевірок також буде перевірятись умови транспортування до закладу. По умовах зберігання ми їх дивилися, порушено на сьогоднішній день не встановлено. По технологічному процесу виготовлення у закладі є всі технологічні карти, відповідно до яких проводиться виготовлення страв. Тобто стверджувати, не маючи лабораторних досліджень, ми не можемо. В залежності від проведених досліджень ми можемо сказати, що безпосередньо стало джерелом інфікування. Досить важливим фактором є обстеження персоналу і діток на кишкову групу. Зазвичай в багатьох випадках людина, котра може не хворіючи бути бактерієносієм. І тільки лабораторно про це можемо говорити. Також такі дослідження, крім бактерієносійства, на відправленому матеріалі від працівників закладу, вірусологічну лабораторію, щоб можна було подивитись, чи немає іншої інфекції, яка могла би спричинити захворювання. Тобто ця робота є досить рутинною, тривалою і вона триває.